Подовжити карантин до 22 травня. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні Кабміну, яке відбулося 4 травня. Причина переносу – кількість нових випадків на коронавірус не зменшується, втім і не збільшується. За підрахунками МОЗ, статистика тримається у рамках 600 осіб за добу. Стабільність розповсюдження інфекції разом із мітингами підприємців через скрутне економічне становище надихнуло урядовців із 11 травня впровадити певні пом'якшення карантину. І з початку наступного тижня всі парки, сквери, зони відпочинку, лісопарки, прибережні зони, крім дитячих майданчиків, відкриють для відвідування. Відновлять роботу перукарні, салони краси, автомийки, веломагазини, велопрокати, нотаріуси, адвокати і аудитори. Дозволять тренування у командних видах спорту, торгівлю непродовольчими товарами. На законних підставах кав'ярні зможуть працювати у форматі із собою. Прошу проголосувати, підтримати. Дякую. Проти утримався? Немає. Постанова прийнята. Пом'якшення відбудеться, але дуже важливо дотримання всіх процедур стосовно санітарно-епідеміологічного контролю, стосовно соціального дистанціювання, дотримання всіх норм і правил поведінки в умовах епідемії. Ми йдемо до достатньо такий ризикований вихід з карантину і повинні дуже чітко дотримуватися тих правил, які будуть затверджені. І в разі загрози ми терміново будемо вносити зміни щодо змін умов карантину, якщо ми вдруг побачимо різке зростання хворих на коронавірусну хворобу.